Ошукати ж можуть дзвінком із в'язниці. Мешканець Конотопу примудрився з виправної колонії організувати махінації з банківськими коштами. Чоловік в інтернеті шукав оголошення про продаж, дізнавався у продавців номер банківської картки і обманом знімав звідти всі кошти. Сумські убоповці нарахували більше 20 людей, яких зловмисники ошукали загалом на 65 тисяч гривень. Тепер для головного махінатора ув'язнення подовжили на 9 років. Його помічникам на волі суд призначив по 7 років в'язниці з конфіскацією майна.